Крім медикаментів, на які виділяє кошти держава, Запорізькій обласній клінічній дитячій лікарні необхідна велика кількість витратного матеріалу, розповів головний лікар закладу Юрій Борзенко. Отриману суму скерують саме на ці потреби. Крім того, планують закупити пральну машину для хворих дітей, котрі перебувають тут на тривалому лікуванні, та їхніх батьків. Діти знаходяться у нас кілька місяців. Діти лікуються у нас тривалий час, можуть отримувати хіміотерапію протягом 9 місяців, не виходячи з лікарні. Крім медикаментів, необхідна велика кількість витратного матеріалу, побутової техніки, щоденних речей для супроводжування дітей та їхніх батьків, котрі, можна сказати, живуть тут у нас багато місяців. Загалом фонд «Щаслива дитина» співпрацює з Запорізькою обласною дитячою лікарнею протягом 14 років. І ми віримо в те, що побіжить вот эту. І ми віримо в те, що перемогти оцю хворобу 20-21 століття можна тільки спільними зусиллями. Тільки торік ми передали онкохворим дітям Запоріжжя 800 тисяч гривень. У медзакладі зараз перебуває на лікуванні 26 маленьких пацієнтів, хворих на рак. Серед них 17-річна токмачанка Мар'яна Клименко. Дівчина бореться з онкохворобою вже протягом 2 років. У неї 4-та стадія саркоми Юінга, уражені кістки хребта і тазу. Зараз їй призначили курс хіміотерапії у відділенні онкогематології. Для лікування в Ізраїлі тамтешні лікарі виставили рахунок – 500 тисяч доларів. Зібрати таку суму неможливо. Можливо, розповіла мати Мар'яни Ірина. Тому вирішили лікуватися вдома. Ми пройшли вже повністю лічення. Ми пройшли повний курс лікування за київським протоколом, але результату немає. Зараз вийшли на ізраїльську клініку, проконсультувалися онлайн із тамтешнім професором. Він дає нам шанс на здолання хвороби 30%, але за умови використання їхніх препаратів. Для нас це велика надія. Я вже зібрала кошти на 2 блоки курсів хіміотерапії. Вартість одного блоку – 2000 доларів. Чекаємо на ліки з Ізраїлю. І ми дуже вдячні фонду «Щаслива дитина», що завжди допомагають нам. Відгукується на всі наші прохання. Вона знаходиться в ремісії, вона пройшла лікування за бюджетні кошти в межах існуючого лікування, і це було їй достатньо. І потім, якщо виникає рецидив, а рецидив при стадії заболівання 4-та стадія, це максимальна стадія, то він в 90% случаїв він буває рецидив. І виходити з цього рецидиву потрібно. І ми будемо виходити. 80% дітей, хворих на рак, можна вилікувати, переконаний Альберт Павлов. На його думку, в Україні цей показник дещо нижчий, ніж у розвинених країнах, саме через брак вартісних ліків та медичного обладнання. Започаткована фондом акція «Мрія рятує», котра тривала 1 місяць і завершилась саме 15 лютого, має привернути увагу суспільства саме на проблеми онкохворих дітей Запоріжжя, пояснив директор фонду. Самі збори вони були не такі великі. Самі суми, зібрані людьми, були невеликими, десь теж 20 тисяч гривень. Але люди перераховували гроші на конкретних дітей. Це була суттєва допомога. Надсилали дитині по 10-15 тисяч гривень. Крім започаткованих суспільних акцій, зараз представники благодійного фонду «Щаслива дитина» розробляють план дій щодо допомоги вітчизняним медичним та освітнім закладам у виявленні онкологічної хвороби у дітей на ранній стадії. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.